Яскраві літні квіти у лютому. Таке видовище можна побачити в Миколаївському краєзнавчому музеї на виставці «Палітра тепла» Лариси Кришталь. Там побувала і наша знімальна група. Назва свідчить не тільки про теплий літній настрій, що створює експозиція. Вся справа в матеріалах, з якого зроблені гобелени. Це овеча вовна. Використовувати цей матеріал як фарби майстриня почала не так давно, і усьому винний випадок. Увлечение шерстью пришло случайно. Занималась резными свечами. Очень захотела в прибужье вступить. Принесла свечи. Ну, естественно, меня со свечками не приняли. Ну, Валентина Владимировна говорит, надо что-то оригинальное, и чтобы мало кто этим занимался. Ну, я поискала оригинальное, нашла валяние шерстью. Цікаво те, що спочатку Лариса Сергіївна аж ніяк не вважала себе творчою людиною. За фахом вона – математик. Але історія знає кількох математиків, які увійшли в історію як письменники. Лариса Кришталь стала художником. І якими б видами декоративного мистецтва вона не займалась, всюди головне місце посідають квіти. Люблю цвіти. Цвіти – це жива природа. Це, ну, нет ні красивих цвітів, воно все прекрасно. Тому цвіти. Різноманітні квіти на гобеленах з вовни і вишиті стрічками. Привертають увагу гобелени на зимову тематику. Тут не обійшлося без Святого Миколая, покровителя нашого міста. Під час валяння гобеленів майстриня використовувала об'ємні елементи. Квіти, птахи начебто виступають зі стін. Майстриня, от я у неї запитувала, а звідки пішла ця техніка? І коли майстриня говорить, раніше цього ніде не було, ні в інтернеті, ні по телебаченню, я прийшла сама до цього. І це зацікавило перш за все і нас, і Валентину Володимирівну, тим, що майстриня сама надихнула таку техніку роботи. Виставка триватиме до 13 березня, тож є час подивитись і торкнутися теплих обеленів. Можно смело сказать, что первые дни весны мы встретим именно с женской такой выставкой, цветочной, теплой, мягкой и уютной, мастера Ларисы Кришталь. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.